В Україні пройшли вибори президента. Про результати волевиявлення та як проходило голосування на Харківщині у програмі «Точка зору» розповів доктор політичних наук Ігор Поліщук. Ці вибори характеризуються дуже високою явкою. Виборчий процес став хіба що не одним з найбільш якісних. Це каже про те, що наше суспільство просунулося в бік демократії, підкреслює Ігор Поліщук. Кількість порушень, та навіть швидкість підрахування голосів. Це все-таки істотно, от організація виборів, все-таки це все істотно вже на рівень вище, ніж було в попередні роки. Тому оце головний результат. Я от як фахівець, як спеціаліст на цю особливість виборів от звертаю всіх увагу, тому що ми недооцінюємо сам факт демократії. На нового главу держави люди покладають чимало сподівань щодо поліпшення соціального рівня життя, підкреслює політолог. Втім, він нагадує, що новообраний президент вступить в свої повноваження лише після інавгурації, а потім на Україну чекають ще парламентські вибори. Головна подія – це будуть парламентські вибори, тому що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І сьогодні уряд формується за підсумками парламентських виборів. Нагадаємо, на Харківщині, аби вибори пройшли спокійно та без порушень, поєднали зусилля як силовики, так і представники обласної влади. Саме у нашому регіоні продемонстрували новий європейський стиль організації виборів, прозорість та демократичність, створення належних умов для волевиявлення харків'ян. Все це стало можливим завдяки принциповій позиції губернатора Юлії Світличної, яка неодноразово наголошувала, що не допустить жодних фальсифікацій виборчого процесу. Вона відіграла вирішальну роль багато в чому. Тому що популярний лідер, місцевий лідер, який має вже авторитет, популярність, яка вже зарекомендувала себе багатьма своїми діями, як фахова людина, як талановитий менеджер і так далі. Звичайно, що її голос, він багато в чому був вирішальний. І ми отримали на Харківщині отаку якість виборчого процесу. Нагадаємо, за рейтингами понад 70% жителів Харківщини підтримують губернатора області Юлію Світличну. Ольга Шевченко, Вечірні новини. Oh.